Готовий відповісти на запитання, коротко доповім про стан справ в місті. Перш за все, хотілося б проінформувати про стан робіт в мікрорайоні Гречківка. Всі дахи у нас вже перекриті, дві третини вікон у нас також вже встановлені. Одну третину вікон очікуємо завтра, післязавтра. Вони повинні доїхати до нас. І з понеділка почнемо продовжити роботи по встановленні вікон. По зруйнованим домоволодінням напрацьовується план дій з приводу виплати матеріальної допомоги. Так як я вже повідомляв, тісної співпраці працюємо з районною військовою адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією. Щоденно на зв'язку. Я думаю, що те, що ми людям обіцяли в березні місяці, на карткові рахунки ми перерахуємо суму коштів, яка необхідна буде, чи про яку ми домовилися. Крім того, вчора також проведено зустріч з мережею магазинів «Асоль». Хотів би подякувати керівнику мережі магазинів, власнику, за те, що вони підставляють плече. Всім 8 домоволодінням будуть надані сертифікати на закупівлю побутової техніки. Дякую Червоному Хресту, які також з першого дня прильоту разом з нами також опрацьовується питання. Ми вже подали списки на сертифікати на мережу магазинів «Епіцентр». Я думаю, що найближчим часом вже буде прийнято рішення керівництвом Черкаської обласної організації Червоного Хреста про суму, яка сума буде виплачена людям на мережу магазинів «Епіцентр» для зруйнованих домоволодінь та для тих, які постраждали. Комунальними нашими підприємствами продовжується, перш за все, опалювальний сезон. Опалювальний сезон проходить без зривів, без якихось нюансів. Незначні пориви, які є, ми ліквідовуємо протягом доби. З приводу водопостачання, водовідведення. Водопостачання подається цілодобово, але у нас буквально позавчора сталася аварійна ситуація на мережі каналізаційного господарства, на колекторі. Зараз комунальним підприємством проводяться відповідний ряд дій. Аварія серйозна. Глибина закладання труби колектора знаходиться більше 5 метрів глибиною. Тому сьогодні вже ми розпочинаємо проведення робіт. Звичайно, воно не буде не за добу, не за дві, не за три. Будемо проводити дані роботи і обстежувати далі мережу. Це складний процес, довготривалий і, звичайно, дороговартісний процес, але комунальне підприємство, ми спільно разом з комунальним підприємством, я думаю, ми вирішимо дані питання. І на сьогоднішній день ми не відключаємо водопостачання в місті. Єдине, сьогодні у нас відключається водопостачання в мікрорайоні машинобудівного заводу. Там у нас з РЕСом проводяться планові профілактичні роботи. А поки що не відключаємо. Якщо буде відключення водопостачання в зв'язку з ремонтними роботами, обов'язково будемо повідомляти. По комунальному підприємству «Комунальник» вивезення сміття здійснюється згідно графіків. Хотілося б зупинитися на розчистки. Ми сьогодні, бригада, та яка влітку займається покосами трави, взимку займається розчищенням території. Сьогодні ми займаємося розчищенням кладовищ, зокрема єврейське кладовище в мікрорайоні Загребля і кладовище по вулиці Чмиренка і вулиці Трипільській. Потім було запитання з приводу мікрорайону «Кут», коли зима ще не закінчилася, в плані роботи обов'язково є. У нас в плані роботи знаходиться стадіон «Авангард», той скверик, який на стадіоні «Авангард». І обов'язково мікрорайон «Кут» ми до весни обов'язково завершимо, чи до настання літнього періоду, до покосів трави, ми обов'язково ці два об'єкти ліквідуємо, скажімо так, зарослі. З приводу освітлення людина просить один ліхтар поставити. Будь ласка, напишіть або в особисті мені повідомлення номер телефону, як з вами можна зв'язатися, або зверніться в управління житлово-комунального господарства, де ви бажаєте, де ви хочете поставити ліхтаря, щоб ми знали, де той ліхтар, чи там технічно можливо, чи неможливо. Ну, тому що ви пишете, що там всього ліхтар і один провід, ну, але щоб ми глянули, чи технічно це можливо виконати, чи неможливо. Якщо технічно можливо, обов'язково зробимо дану роботу. ТЕЦ «Сажа» приймається запитання, не готовий відповісти. Зв'яжемося сьогодні з керівником нашої ТЕЦ, як у них там ситуація, що у них з фільтрами. Знаю, що позаминулому році були замінені повністю всі фільтра, але знову ж таки, якщо люди звертаються, відповідно вийде наша екологічна служба і перевірить дану ситуацію. Світло по вулиці Броніслава Козловського. Ну, запитання, коли буде світло, ну, хотів би, сьогодні дізнався, що у управління житлово-комунального господарства, що на даній вулиці світла ніколи не було, зокрема зовнішнього освітлення. Тому
його і на сьогоднішній день немає. І поки в цьому році ми в зв'язку з тим, що у нас такі бюджети, ми все максимально будемо спрямовувати на підтримку Збройних сил України, поки що не плануємо в цьому році встановлення зовнішнього освітлення по вулиці Броніслава Козловського. З приводу розмітки на дорогах, сьогодні ще зима, ще зарано говорити розмітку на дорогах. Обов'язково будемо проводити розмітку по пішохідним переходам, так як ми це проводили щорічно. І щорічно проводимо і будемо проводити, але сьогодні в лютому місяці, 1 лютого, зарано і завчасно говорити про розмітку на дорогах, тому що в зимовий період її робити, звичайно, ніхто не буде. З приводу запитання було лежачих поліцейських на вулиці Захисників України. Наголошу ще раз, що проєктом не було передбачено встановлення лежачих поліцейських на вулиці Захисників України. Звертаюсь до всіх учасників дорожнього руху про дотримання правил дорожнього руху не тільки по вулиці Захисників України, а по всьому місту. Тому наразі ситуація залишається така. Бомбосховище по вулиці Лобачевського. Вже там не один раз люди зверталися. Дійсно, у нас є проблематика з капітальним ремонтом входу по вулиці Лобачевського. Сьогодні ще раз поставив завдання своєму першому заступнику. Виїдуть з кошторисником, порахують, яка це вартість буде ремонту, капітального ремонту, тому що там не тільки потрібно перекрити шифер, а капітально відремонтувати вхід в бомбосховище. Ми обов'язково порахуємо і при можливості бюджету, я думаю, що в цьому році влітку ми виконаємо, але знову ж таки наголошу, при можливості бюджету не готовий сказати, яка там кошторисна вартість буде капітального ремонту входу в бомбосховище. Бомбосховище – те, що запитання, що діти дихають пилом в бомбосховищах, так дійсно приймається це запитання. Ми виконали капітальні ремонти в бомбосховищах багатьох навчальних закладів, і дійсно у нас є проблематика, тому що не покрили бетонне покриття відповідними матеріалами, і діти при човгані підошв і ніг дійсно піднімається пил. З підрядниками вже зв'язалися. Обов'язково весною при настанні відповідних умов виконаємо роботи по накриттю бетонної підлоги для того, щоб не було пилу. Питання приймається і розумію, і обов'язково будуть ці роботи виконані. З приводу стадіона «Юність», що розбили вулицю Набережну. Вона була і розбита, хотів би сказати. Дійсно, ми ремонтували вулицю Мічуріна і вулицю і стадіон «Юність», і, можливо, там їздила техніка. При настанні відповідних погодних умов проведемо профілювання або грейдерування вулиці Набережна і виконаємо дані роботи. Запитання з приводу харчування в дошкільних навчальних закладах і в школах. Харчування вже з 22 січня у нас запущено по всім дошкільним навчальним закладам. Харчування є. З приводу харчування якісного чи неякісного, чи там кісточка комусь попалася, контролює. У нас кожен директор дошкільного навчального закладу харчування, є відповідно дієт-сестра в кожному дошкільному навчальному закладі. Ще раз проконтролюємо дане питання, проведемо наради з керівниками дошкільних навчальних закладів, але на сьогоднішній день харчування проводиться. З приводу запитання 50 на 50, це питання буде розглядатися в лютому місяці при розподілі вільного лишку і буде прийматися всім депутатським корпусом, чи буде 50 на 50, чи ми залишимо 70 на 30, так як на сьогоднішній день воно є. І на сьогоднішній день ми працюємо 70 на 30. 30% – це плата міського бюджету, 70% – це батьківська плата. Але наголошую, що всі пільгові категорії громадян і дітей – це здійснюється 100% за кошти міського бюджету. Ми оплачуємо всі пільгові категорії громадян. Сьогодні пільгових категорій дітей у нас у садочках, якщо взяти в відсотковому співвідношенні, складає 30%. У нас пільговики, які ми оплачуємо повністю за кошти міського бюджету. З приводу цілодобових аптек, на жаль, у нас в місті на сьогоднішній день немає цілодобової аптеки в зв'язку з комендантською годиною, але у нас в лікарні, в міській лікарні повністю забезпечена необхідним спектром ліків. Якщо виникає якась гостра або необхідність в лікуванні, ви можете звернутися в міську лікарню, вам нададуть відповідну допомогу, в тому числі і ліками. Пільги на сплату комунальних платежів для військовослужбовців, зокрема Збройних сил України, ви можете звернутися за роз'ясненнями в управління праці та соціального захисту Смілянської міської ради. Вам нададуть відповідно
всю інформацію, яку ви хочете, хто має пільги, які має пільги на комунальні послуги, на проїзд і на все інше. Будь ласка, управління праці та соціального захисту знаходиться у нас по вулиці Дорошенка, 10. Можете звертатися, вам відповідна інформація буде надана. Дякую всім, дякую всім мешканцям мікрорайону Гречківка, дякую всім мешканцям міста Сміле. Ми сила, ми єдні, ми єдині, я це побачив. Ми за місяць зробили колосальний фронт роботи. Я хотів би подякувати всім, хто долучався, всім волонтерським організаціям, районній раді, районній військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації, всім працівникам виконавчого комітету, службам ДСНС, Червоному Хресту. Перелічити, на жаль, всіх, можливо, я не можу, всім підрядникам, які допомогли людям в біді, благодійному фонду «Джем», який встановленням вікнам займається. Дійсно, спільно разом за місяць ми провели колосальний і великий фронт роботи. Люди всі сьогодні з дахами, люди всі сьогодні, можливо, не всі в теплих домівках, тому що не встановлені вікна. Звичайно, не всі 8 у нас домоволодінь, які зруйновані, вони знаходяться сьогодні не в своїх домівках. Але ми працюємо далі, роботи дійсно багато, працюємо на підтримку Збройних сил України. До речі, у нас вчора пройшла сесія Смілянської міської ради. Були виділені кошти в розмірі 5 мільйонів гривень на закупівлю дронів і мавіків. Ми проводимо, починаємо процес закупівлі. Це, звичайно, буде процес закупівлі через ProZorro.Market або через відкриті торги. Займе певний період часу, але протягом лютого місяця ми закупимо мавіки на всю суму 5 мільйонів гривень, які будуть передані нашим хлопцям для наближення нашої перемоги. Тому дякую Збройним силам України, силам оборони нашої держави за те, що бережуть спокій і мир в нашому місті. Слава Україні! Все буде в Україні!